Заносите в студію. І всі друзі, в нас таке, коротше, купили дві штуки, ну і більше нам не було в магазині. Ми сьогодні були в АТБ, купили ліпаку, це зараз покажу. Вот, ми купили оцих дві ліпаки зараз, акулу і брахозавра. Ну і ще ми купили стегозавра, ската, тиранозавра. І ще мені купили оцього, трицерапторта, оцього. Купили мені, учасно мені не вистачає тільки птеродактиля і пахіцепрусафактора. Ну і з оцих я вже всіх маю, і мені вора купили. Я вже собі поскладав, як я буду їх купляти. Ну, я вже три склав. Зараз покажу. Так, це моїх три. Полетіли! Якщо чесно, я думаю, він такий плаский, і то тут буде точно з яких оцих. А оцей, такий надувний, що це точно не оцей, а може і оцей. Тепер, я думаю, коротше. А, тут ще є оці. Так, оце ще оцих. Ну, добре. Блін, боже, воно відкрите. Мені носоріг. Стій, тут. А, вот хто мені був. Мені попався оцей. Вот інструкційка. Вау, от він настоящий. Тут написано по-англійськи, де я дати гріч. Так. От є оці штуки. Тут треба відмічати, але в мене є оцей. Бля, він реально такий прикол. О! Він реально така. З бавниками якимось. Він пустий чи ні. Я не знаю, чим. Напевно, це добре. Переходимо далі. Це ми в АТБ купляли. Другий, який я думаю, або це крокодил. Крокодили, або це звій. Коротше, відкриваємо. То летуча миш. То летуча миш. Кау, кау. Боже, яка вона страшна. Так, хто тут? Ого! Подивіться, як вона виглядає. Ну, тут по-англійськи, я англійську не розумію добре. Блін. На виплу цих два підряд. А це і чим пахне? Це якимось, це якимось ванілью пахне, походу, а цей? Та цей, в принципі, точно так же само. Ну, скажу чесно, цей твердий, цей м'який. Чим вони розташовуються, вони тягнуться. Може, вони світяться в темноті, ща перевірю. Вони теж світяться, але я думаю, що жовті. Чи оці, вони, напевно, світяться, або в воді міняють. Коротше, от така от нас серія. Всім пока-пока. Воу-воу-воу. Підписуйся на канал. І ставь лайк. Всім пока-пока. Пока.